А на півдні України військові інженери вчаться долати Дніпро. Як ми вже повідомляли, наразі триває активна фаза великих армійських навчань «Південний вітер». Одне з завдань, яке вчаться виконувати наші військові, це будівництво паромних переправ та перевезення ними автомобілів та бронетехніки. Рідкісна птаха долетить до середини Дніпра. Щоправда, до роботи військових інженерів ця сентенція Миколи Гоголя аж ніяк не підходить. У рамках завдань, які постали перед ними на навчанні «Південний вітер», армійцям доведеться долати найбільшу водну артерію країни десятки і десятки разів. А перед цим понтонери пройшли марші майже через всю країну і в Херсонській області на незнайомій для них ділянці взялися до роботи. Складності великої я не бачу, ширина водної перешкоди не дуже велика. Я знаю, що мій підрозділ впорається з поставленою задачею. Першими на воду спускаються катери. Водії вантажівок діють виважено і обережно. Тут не можна припуститися найменшої похибки, адже машину буквально заливає водою. Перед в'їздом в воду включити передній міст, понижену передачу і слідкувати обережно, щоб не зробити ривка, бо троси від'єднуємо перед водоймищем, а в водоймищі тільки замок один. Насамперед контролювати, бо в екіпаж ходить два чоловіка, вони стоять поряд з машиною, щоб ця вода десь не підштовхнувся, ще щось. За всім треба стерегти. Вже на воді катером керує досвідчений водій. Його перше завдання – провести розвідку берегів та допомогти понтонерам. Боєць певно керує військовим моторним човном, долаючи сильну дніпровську течію. А близько мілкого берега уміло маніпулює двигунами та передачами машини, вибираючи кожен міліметр. Військовий каже, керувати його технікою може навчитися кожен. Два двигуни, на кожен двигун свої обороти, свої передачі. Один двигун, другий двигун, передачі, один двигун, другий двигун. А керувати ним просто. Тим часом до річки один за одним крази підвоюють понтонні секції та спускають їх на воду. Ці понтони стануть основою для паромної переправи. Тепер завдання військових підігнати секції один до одної та правильно скріпити їх. Робота нелегка, враховуючи те, що працювати доводиться швидко та ще під палючим сонцем та по пояс у воді. Ми розкладаємо понтонні переправи, паромні переправи. І ця робота важлива тим, що ми можемо за допомогою них переправляти техніку у будь-якому районі річки. Важлива командна робота, все працює як один організм. Складаючи пароми, військові інженери ще не знають, яку техніку їм доведеться переправляти, але кажуть, що потужна військова переправа та професійна інженерна команда здатні зробити багато. Вантажопідйомність парома, як я вже говорив, 170 тонн і, відповідно, дозволяє перевезти одночасно 4 середніх танка або близько 10 одиниць автомобільної техніки, в залежності від довжини, ширини та чи інших факторів. Вже за декілька годин побудований паром починає долати річку. І хоча професійна військова команда цього батальйону пройшла АТО і вже неодноразово переправляла війська через великі водні перешкоди, нагоді потренуватися, випробувати себе в нових умовах вони завжди раді. А ще знають, що завдяки їхній праці мешканці Херсонщини можуть насолоджуватися мирним небом та чудовим Дніпром при тихій погоді.